Чи будете ви виставляти свою кандидатуру на пост президента на чергових чи, можливо, позачергових президентських виборах? Я вважаю, що вибори як до парламенту, як і президентські вибори мають відбутись вчасно і в рамках законодавства, як передбачено, це через 2 роки. А за цих 2 роки треба дуже багато зробити в країні, і це абсолютно очевидний факт. І я вже сказав про те, що я більше відчуваю свою ефективність саме в виконавчій гілці влади, тому таких планів у мене немає. Тобто президентом України Ні. ви себе не бачите? Ні,